Якщо не грошима, то хоча б власними руками допомагає будівельникам господар одного зі зруйнованих будинків Олександр. Каже, протягом останнього півроку двічі відчув, що дива таки трапляються. 25 травня, коли залишився живим у зруйнованому вщент російськими загарбниками будинку, і тепер, коли будівництво його нового житла наближається до завершення. Які можуть бути впечатлення, ви самі все бачите. Дай Бог, спасибо всій Україні. Спасибо всем людям, которые остались не байдужими к нашей беде, что, пускай, я же говорю, пускай какой-то ребенок, может быть, мороженое не скушал, а дал денежку, чтобы нам вот построили жилье. Котли встановили у кожній із двох квартир. Це був єдиний прийнятний варіант для опалення цього будинку на дві сім'ї, каже волонтер Роман Касьян. Ми маємо проблему із газом, ви бачите, що його немає. І на кожну квартиру цього будинку виділено по 3 кВт електроенергії, яких точно не буде достатньо для опалення у зимовий період. Народне будівництво, як його між собою називають волонтери, ведеться спільним коштом міжнародних партнерів, а також українських благодійників і всіх небайдужих людей. Зібрано понад 900 тисяч гривень. Із них на будівельні роботи витрачено 720 тисяч. Розпочали будувати у вересні. До початку зими звели і накрили дахом будівлю. Всередині вставили вікна і двері, проклали каналізацію. Зараз компанії-підрядники будують міжкімнатні перестінки, а ззовні завершують утеплення будинку. За окном мы видим помещение, в котором будет расположен котел твердотопливный для отопления данного помещения. В соседнем помещении для второй семьи будет аналогичная планировка, да, но только будет кухня сдельно как студия. До типового проєкту майбутні власники квартир внесли деякі свої пропозиції. Особо проєкт ми не можемо змінити. Ну, якісь свої корективи, якісь свої, це саме питаємося. Спрашиваємо, можна ли. Якщо можна, значить щось робиться, переділюється, доділюється. Завершити будівельні роботи волонтери планують вже до католицького Різдва і запросити на входини всіх, хто навіть незначними внесками профінансував це будівництво. Нам треба зробити внутрішні роботи, нам треба встановити сантехніку, встановити кухню, розвести електрику і зробити ось тут плитку тротуарну. І ми думаємо, що це буде приблизно десь нам ще 250-300, навіть 350 тисяч гривень. Це пілотний проєкт із відновлення зруйнованого житла запоріжців. З нового року волонтери планують зводити подібні двоквартирні будинки родинам переселенців. Саме от такі дуплекси, які ми плануємо збудувати. У нас є вже домовленості з Запорізької області, з Широківською громадою. І де ми для, ну зараз по проєкту для 26 родин плануємо збудувати такі дуплекси. Ольга Ларіонова, Суспільне, новини Запоріжжя.